Вже 15-й рік факультет готує майбутніх майстрів пензля та декорацій. До ювілею в обласному художньому музеї викладачі та студенти підготували творчий вернісаж. Здобутками мистецтв милувалася Марія Дублякова. Уявою вони створюють шедеври. Поринаючи у світ фарб та кольорів, неможливо зупинитися, захоплено розповідає першокурсниця Аліна. З таким захопленням розповідають, як, ну, як і все це робити, як малювати правильно. І мені дуже подобається це. Кожен викладач по-своєму особливий, вони дуже, всі дуже хороші. Мені дуже було приємно брати в них уроки. Інтерес до творчості не згасає після навчання, тішиться випускниця і художниця Анастасія. Дівчина прийшла привітати тих, хто розкрив її талант та показати свою майстерність. Спогади гарні залишилися, було чудово працювати, творити, малювати. Це чудово, коли створюються такі заходи і зустрічаються художники. На виставці не бракує експонатів. Тут і живопис, і графіка, керамічний посуд, декорації та навіть паперова пластика. Завідувач кафедри Тетяна Касян пишається, цього року представляють понад 200 творчих робіт. І сьогодні представлений ток 15 років. Ну, в основному, звісно, роботи за останні роки. Заслужений художник України та професор кафедри Іван Фізер гордиться своїми студентами та молодими митцями. Наостанок зауважує, завжди підтримує бажання і натхнення юних, тому що тільки творчість рухає світ уперед. Жадібні очі, котрі хочуть щось пізнати, хочуть від тебе щось почути. Чим живу я, це завтрашньою зустрічю з молодими митцями, з молоддю. Марія Дублякова, Тетяна Зозуля, Олександр Швець, Черкаська служба новин.